Сьогодні в приміщенні театру панує атмосфера краси та свята. Найпрекрасніші представниці Національного університету водного господарства старанно готувалися до фіналу. І вже готові вразити глядачів не тільки відмінними зовнішніми даними, а й молодими амбіціями. Отож, давайте насолоджуватися чарівною силою краси конкурсанток. З 50 представниць усіх факультетів та прилеглих до вишу коледжів обрали 19 достойних. Під час першого дефіле гості та журі, серед яких були представники ректорату, Центру естетичного виховання молоді, профкому студентів, мали змогу познайомитися ближче з конкурсантками. Дівчата виявилися всебічно розвиненими особистостями. Так, конкурсант під номером 6 Катерина Гіжицька зізналася, полюбляє рибалити, а Катерина Антонюк займається армспортом. Свій стиль у конкурсі дівчата створювали самі, тому глядачі мали змогу милуватися оригінальністю кожної з конкурсанток. Представники журі, в свою чергу, попри усю серйозність вишу у підготовці фахівців з технічних спеціальностей, жіночій красі відводять чи не найперше місце. Мета цього конкурсу – підкреслити красу. І перш за все жіночу красу, яка дає цьому світу життя. І оце задача, яку ми поставили, цей виховний аспект, без сумніву. До уваги глядачів було представлено 5 дефіле та конкурс інтерв'ю. Дівчата перевтілювались і в образ бізнес-леді, демонстрували красу руху в танці Бродвей, тішили око в розкішних коктейльних сукнях та підігрівали зал під час дефіле у коротких шортах. Як результат, жодна з конкурсанток не лишилася без номінації. Титулом третьої від Міс заволоділа Катерина Усик, друге місце за Анною Міссюра. Перше здобула Богдана Никонець. А найпочесніше звання Міс університету 2011 вибрала представниця факультету землеустрою та геоформатики Катерина Гіжицька. Красуня переконана, віра в себе допомогла їй перемогти. Насправді ці емоції описати просто неможливо. Зараз нічого сказати навіть такого не можу, тому що відчуваю дуже велику втому в ногах. Ішла до цього цілеспрямовано, тому що я вірила в свої сили і я була впевнена у собі. І тому вважаю, що це мені допомогло. Представники журі автономно визначали для себе кращу. Потім результати співставляли і робили відповідні висновки. Кожен член журі в автономному, в індивідуальному режимі, на повній тиші, він вирішив для себе. І потім ми співпали всі точки зору, ну, по відношенню до більшості перших місць, других, третіх, визначалися саме ці місця. Тому, власне кажучи, а номінації визначалися вже всіма членами журі в режимі обговорення, і плюс до того, ще і самі учасниці брали участь в обговоренні і прийнятті рішення щодо тих чи інших номінацій. Переможниця конкурсу Катерина Гіжицька стверджує, що на досягнутому не зупинятиметься. Попереду буде ще не один конкурс краси, тим паче, що в подарунок дівчина отримала безкоштовне навчання в модельному агентстві Рівного. Ірина Мороз, Валерій Мартинюк, інформаційний випуск новин.